Ми завжди поруч. Тоді, коли в 2014 році в Україні розпочалася війна. І зараз, коли минуло вже 10 років. Наша команда стоїть на передовій гуманітарного фронту і доставляє допомогу у важкодоступні прифронтові громади на лінії зіткнення. Ризикуючи власним життям, ми впроваджуємо гуманітарне реагування та заходи з підвищення готовності, а також сприяємо відновленню та підтримці систем на національному, регіональному та місцевому рівнях. Натхнені стійкістю та незламністю людей в Україні віримо в те, що робимо, і сподіваємося на якнайшвидше закінчення війни.